Чути брехливі обвинувачення окупантів – це один з головних іспитів для бранця. Про це пише перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял після отримання жорсткішого обвинувачення. Текст опублікував його адвокат Микола Полозов. Бранець розповідає про психологічний тиск, якого він зазнає в неволі. У цей час важливо відчувати підтримку людей, пише Наріман Джелял. Він також подякував президенту України Володимиру Зеленському за озвучення теми кримсько-татарських бранців у своєму виступі на Генеральній асамблеї ООН. Слова глави держави він назвав озвученням думок усіх незгодних з окупантами. Повернувшись з управління ФСБ, де я разом з моїм адвокатом Імінеєм Амілєвою ознайомились з новим, ще більш жорстокими обвинуваченнями, тільки зайшовши до камери, перше, що я почув, про виступ президента України на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Володимир Зеленський говорив в тому числі про мою справу. Я хочу висловити подяку пану президенту за таку високу підтримку і участь в моїй долі. Розумію, що президент висловлював позицію, думки і підтримку тисяч вільних людей, в тому числі і моїх співвітчизників, які продовжують боротьбу за відновлення територіальної цілісності України, права людини та гідне майбутнє кримсько-татарського народу. Це надихає, надає сил вірити та діяти. Подякував Наріман Джелял турецькому лідеру Реджепу Таїпу Ердогану. Він згадав, як за участі Ердогана були звільнені заступники голови Меджлісу Ахтем Чийгоз та Ельмі Умєров. А у своєму виступі на Генасамблеї ООН президент Туреччини наголосив, що ніколи не визнає російську окупацію Криму та підтримувати кримсько-татарський народ. Він продовжує цю справу сьогодні, намагаючись визволити інших політв'язнів. Висловлюю подяку президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану за незмінну позицію Турецької Республіки щодо територіальної цілісності України, постійну участь в підтримці та захисті інтересів кримсько-татарського народу. У фейкових звинуваченнях окупантів безліч технічних помилок. Про це в ефірі програми «Купюр. Мост» на телеканалі АТР заявив голова Асоціації саперів України Тимур Пестрюга. Його організація дослідила так звані докази, наведені окупантами у справі про так звану диверсію на газопроводі у Перевальному під Симферополем. За словами Пестрюги, у підриві використано фугасний, а не кумулятивний снаряд, як стверджують ФСБівці. При вибуху кумулятивного снаряду метал не вгинається всередину, присутній наскрізній отвір з обпаленими краями. До того ж, вказаний окупантами снаряд не треба вкопувати в ґрунт для сильнішого ефекту, каже фахівець. Також, за наявною інформацією, в трубі не було палива, оскільки немає слідів займання чи кіптяви. Фахівці з Асоціації саперів впевнені, що так звані свідчення з бранців вибиті силою. Навіть в цих фейкових звинуваченнях ми можемо навіть так поверхносно проаналізувати, знайти помилки. І ці помилки ми маємо використовувати в нашій інформаційній протидії. Тому що, не знаю чому, можливо це фахова якась ситуація, але Російська Федерація дуже багато допускає помилок навіть своїх фейкових. І ми маємо використовувати це як інформаційна протидія. Вплоть до того, що навіть у цих правозахисних зверненнях ми маємо підкладати звичайний експертний аналіз таких випадків, як було з підривом газопроводу. Тому що науку не обманеш. І якщо ми будемо давати фахову оцінку, незалежно, світ буде бачити ці всі фейкові протидії проти нашої держави і громадян. У так званому підриві трубопроводу Перевальному окупанти звинуватили першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових. Окупанти заявили, що троє кримських татар нібито отримали вибухівку від української розвідки, а у так званих відеозверненнях бранці, затинаючись, говорять про кумулятивний вибух. Адвокати підтвердили, що звинувачених у так званій диверсії кримських татар катували та піддавали психологічному тиску. Якщо збережемо єдність, жодні штрафи не страшні. Житель Судака Рідван Умєров, якого окупанти звинуватили у недонесенні, сплатив штраф 30 тисяч рублів. Традиційно монетами. За словами Рідвана, необхідну суму допоміг зібрати народ. 28 травня окупаційний суд Судака визнав Умєрова винним у неповідомленні про те, що він у соцмережах листувався
з таким собі Дадоджоновим. Його ФСБ вважає причетним до ІДІЛ. За словами захисту, навіть на суді не вдалося встановити, чи реально це людина, живий він чи ні, та де перебуває. Разом з тим, Дадоджонов за російським законом не є терористом. За такими самими звинуваченнями окупанти засудили ще 3 кримських татар – Айдера Кадирова, Енвера Тапчі та Айдера Аблякімова. Їм також призначили штрафи 30 та 40 тисяч рублів. В первую очередь хотелось бы поблагодарить Джемат, который со дня обыска, которые присутствовали на судах, на обысках, а также вот сегодня мы, альхамдулиллях, оплатили штраф в 30 тысяч рублей, собрали Джематом. Hepinizden Аллах разы olsun, Джемат. Также хотелось бы добавить еще, что с данным обвинением я также не согласен. Ни я, ни 3 остальных ребят, которых обвиняют в данном преступлении, не имеют никакого отношения к этому преступлению. Это просто является давлением на наш крымско-татарский дружный народ. Иншаллах, никакие штрафы нам не страшны, если мы будем в единстве. Зеленський вніс в Раду законопроект про захист політв'язнів. Президентський проект створює законодавчі механізми для соціального та правового захисту осіб, щодо яких встановлено факт позбавлення свободи в результаті збройної агресії проти України і членів їх сімей. Документ передбачає створення комісії, якій надається право визначати, кого вважати політв'язнем. Напередодні, виступаючи на Генасамблеї ООН, президент Володимир Зеленський заявив, що Росія незаконно утримує в окупованому Криму, на Донбасі та у своїх в'язницях близько 450 політв'язнів. Втрати на Східному фронті. Один український воїн підірвався на невідомій вибухівці, ще один дістав вогнепальне уламкове поранення, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Поранений боєць зараз під наглядом медиків, його стан середньої тяжкості. Російські окупанти обстріляли оборонців Лебединського, Мар'їнки, Водяного, Новолуганського та Нью-Йорка на Донеччині. Застосовували гранатомети різних систем, кулемети великого калібру та іншу зброю. Наші військовослужбовці відкривали адекватний вогонь у відповідь та змусили противника припинити вогневу активність. Протягом поточної доби 27 вересня порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Нехтують своїми ж військовими, намагаючись зірвати міжнародні навчання. Російські військові літаки вдерлися в зону бойових стрільб українських зенітників в акваторії Чорного моря. Простір був завчасно зарезервований Україною для проведення навчань. Втім, у командуванні повітряних сил повідомили, що 2 російські літаки-розвідники перетнули курси бойових мішеней, по яким стріляли керованими ракетами українські військові. Керівництво Російської Федерації в черговий раз показало своє обличчя, наражаючи своїх пілотів на небезпеку, які пересікали бойові курси мішеней, по яким застосовувались зенітно керовані ракети. Не менш 350 тисяч людей загинули за 10 років війни у Сирії. Оновлені дані повідомила Верховний комісар ООН з прав людини Мішель Бачелет. При цьому вона зазначила, що фактичне число загиблих більше, але для підтвердження цього поки недостатньо відомостей. У нас сувора методологія. Ми врахували тільки тих, у кого було відомо повне ім'я, дата і місце смерті. Якщо в інформації не було всіх 3 пунктів, то її не враховували. Також співробітники ООН ретельно перевірили ще раз всі дані, щоб виключити повтор. Отримана цифра включає в себе загиблих мирних жителів, а також військових та повстанців. З 350 тисяч жертв понад 26 тисяч жінки і понад 27 тисяч діти. Найбільше жертв зареєстровано в провінції Алеппо – 52 тисячі чоловік. Тим часом Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини заявляє, що війна забрала 500 тисяч життів. Він також перевіряє дані ще про 200 тисяч жертв.
У 2014 році ООН повідомляла, що під час війни у Сирії загинуло понад 191 тисяча осіб. Потім, через небезпечну ситуацію в країні, підрахунок загиблих призупинили. Робота відновилася 2 роки тому. Перед співробітниками ООН ще багато завдань. Вони мають намір встановити, за яких обставин загинули люди і якою зброєю їх убили. Зниклих безвісті поки не розшукують. Війна в Сирії почалася в березні 2011 року. Вона спровокувала найбільшу в світі міграційну кризу. Понад 5,5 мільйонів сирійців втекли в сусідні країни. Ще мільйон знайшов притулок у Євросоюзі. Партія Ангели Меркель за результатами виборів до Бундестагу прийшла другою. Її випередила Соціал-демократична партія Німеччини, набравши майже 26% голосів. Блок Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу дістав трохи більше як 24%. Лідер соціал-демократів Олаф Штольц тепер один із неймовірніших кандидатів на крісло Меркель. Звісно, я дуже задоволений результатами виборів, тим, що вибрали громадяни цієї країни. Вони вирішили, що СДПН повинна піднятися, і це великий успіх. Якщо його оберуть, то він стане 4-тим соціал-демократичним канцлером Німеччини з часів Другої світової. Його консервативний суперник від блоку ХДС-ХСС Армін Лашет оголосив, що не має наміру здаватись і теж боротиметься за місце канцлера. Ми зробимо все можливе, щоб сформувати уряд під керівництвом консерваторів. Бо Німеччині потрібна коаліція, яка модернізує країну. На 3-му місці партія Союз 90 та Зелені. Потім іде Вільно-демократична партія. На 5-му місці права альтернатива для Німеччини. До речі, ліву партію підтримали лише 4,9% виборців. Тобто необхідний 5% бар'єр вона не подолала. Найбільш ймовірним результатом стане тристороння коаліція, очолювана або соціал-демократами, або блоком Меркель. При цьому до неї увійдуть дрібніші зелені або вільні демократи. Коли буде створено коаліцію, Бундестаг обере канцлера, а він вже сформує новий уряд Німеччини. У парку Тайган в окупованому Криму тигр відкусив палець 1,5-річній дитині. Його мати, 22-річна мешканка російського Краснодара, піднесла свого малюка близько до клітки та перенесла його через бар'єр. Тигр схопив дитину за великий палець лівої руки. У лікарні палець врятувати не вдалося, його ампутували. Силовики з'ясовують обставини події. За результатами перевірки оцінять як і вимоги безпеки в парку Тайган, так і дії матері. У минулому році власника парку Тайган Олега Зубкова визнали винним в недотриманні правил безпеки. Під час екскурсії, де туристів возять у відкритому вагончику, серед хижаків лев вкусив одну з відвідувачок. Зараз в сафарі-парку біля вольєрів ягуара та бенгальського тигра встановлюють нові огорожі. Яйце як символ протесту. У президента Франції Еммануеля Макрона жбурнули предмет, схожий на куряче яйце. Інцидент трапився під час перебування Макрона на виставці в Ліоні на півдні країни. Молодий чоловік, який скоїв напад, вигукнув «Хай живе революція». Одразу після нападу його затримали. Макрон не постраждав. Яйце відлетіло від плеча, навіть не розбившись. Це вже не перший прояв такого ставлення до французького президента. На початку червня йому дали ляпаса. Чоловіка, який зробив це, засудили до 18 місяців ув'язнення. Яйце не вперше стає знаряддям протестувальників. Так, у 2004-му куряче яйце вразило на повал Віктора Януковича. На відміну від Макрона, президент-втікач навіть знепритомнів. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримського татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.